Для чого потрібна професійна гігієна? Професійна гігієна потрібна для того, щоб підтримувати зуби і ясна в здоровому стані. Професійна гігієна забезпечує ретельний догляд за зубами, що попереджує розвиток захворювань ясен і захворювань зубів. Що буде, якщо не відвідувати гігієніста тривалий час? Якщо не відвідувати гігієніста тривалий час, у вас можуть з'явитися такі проблеми, як запалення ясен, можуть з'явитися недіагностовані каріозні порожнини, може з'явитися неприємний запах з рота. Чи може професійна гігієна допомогти усунути неприємний запах з рота? Звичайно, дуже часто неприємний запах рота саме й обумовлений запаленими яснами, запальним процесом на ясна. Тому найчастіше після професійної гігієни такий запах зникає. Звичайно, якщо цей запах не спричинений іншими проблемами, такими як захворювання шлунково-кишкового тракту.